У Тернополі триває другий етап робіт на Гаївському мості. Будівельники розпочали укріплювати фундаменти та опори. Тут зараз, в даний момент, проводяться бурові роботи під фундаменти підпірних стінок, які будуть служити опорою і захистом тої дороги, яка буде вести транспортні засоби від Гаєвої вулиці на село Гаї. Якщо буронабивні роботи проводяться, ви бачите бурову машину одну, техніка підготовлена вже для другої сторони, і другу сторону будемо так само бурити і бетонувати ті буронабивні палі. Роблять транспортну розв'язку на мості, аби розвантажити рух транспорту. Роботи продовжуються для того, щоб повністю запустити ту транспортну розв'язку в перспективі. На цій відмітці, яка є сьогодні, на даному перехресті, вона буде понижена до 5 метрів. Це буде двохрівна розв'язка. Під низом відпрежати машини з вулиці Гаєвої напрямку Гаїв, а зверху в один рівень з існуючим сьогодні Гаївським мостом буде рухатись транспорт з східного масиву в напрямку об'їзної дороги або навпаки. До слова, зараз рух автомобілів на мості відкритий на 4 смугах, які зробили у першому етапі ремонту Гаївського мосту.